запрошую до центрального мікрофону нашого першого сьогоднішнього гостя, пана Андрія Садового. Прошу. Добрий вечір, пане Садовий. Отож, ви після свого рішення і оголошення про те, що ви знімаєте свою кандидатуру на користь Анатолія Гриценка, сказали, що укладете з паном Гриценком угоду, в якій закріпите взаємні політичні зобов'язання. Поясніть, будь ласка, які саме зобов'язання ви мали на увазі, які будуть закріплені в цій угоді? Дай Боже всім здоров'я, добрий вечір. Ми... Дай Боже. Знаєте, ми з паном Анатолієм знайомі достатньо давно. Але перед тим, як я мав прес-конференцію, я не проговорював з паном Анатолієм жодних якихось особливих умов. І, чесно кажучи, ми після мого брифінгу навіть з ним не бачились. Ми домовилися в четвер провести спільну зустріч з журналістами, можливо, трошки більше розказати про наше бачення розвитку країни. Для мене було важливо зробити крок, який сьогодні очікують всі громадяни нашої країни. Тому що коли ви подивитеся, що робиться в цьому виборчому процесі, то це є дуже часто бруд, є звинувачення, є ковток свіжого повітря, коли журналісти знаходять факти, які не можуть знайти тисячі суперагентів різних структур. І в очах людей є одне велике бажання – мати надію. Тому що люди хочуть жити в нормальній країні. Ми ж країна, де дуже багато освічених, мудрих людей. Тому я проаналізував ситуацію, я зважив всі «за» і «проти». І я зробив, можливо, крок не типовий для української політики, але він важливий для мене як для громадянина. Тому що я хочу, щоб моя рідна країна мала шанс. Тому що саме зараз ми маємо цей шанс обрати українського президента, антикорупційного президента, щоб, знаєте, ми мали чисту совість, щоб наші діти, наші внуки гордилися своєю країною. Тому що коли ви подивитеся показники там економічного росту, який в нас в країні є, це 3,2 ріст ВВП за минулий рік. Інфляція 9,8. І побачити прогнози Світового банку, то вони говорять, якщо ми такими темпами будемо рухатися, то ми Німеччину догонимо за 100 років, а Польщу за 50. Це за одної умови, якщо вони зупиняться і будуть нас чекати. Але сьогодні молода людина може купити за 10 євро квиток і долетіти до Берліна за скільки часу? За 1,5 години. Хто буде чекати? Тобто, розумієте, або ми цей шанс сьогодні використаємо, або знов це будуть втрачені 5 років. Тому я закликаю всіх твердомислячих людей до об'єднання, громадських лідерів, лідерів громадської думки, просто нормальних людей. Давайте ми дамо собі шанс своїй країні. Я зробив свій крок, і я очікую від всіх адекватних людей. Тому що це наша країна, розумієте, ніхто її не збудує. Там ні німці сюди не приїдуть, ні англічани, ні американці, ніхто. Це ми повинні робити. Тому моя одна умова – бути відповідальним, бути чесним, служити українському народу. Так і буде записано там? Бути чесним і відповідальним? Чи є якісь пункти? Давайте ми почекаємо четверга, тому що є мудрі люди, які аналізують, думають. Але я вам говорю цей посил, який для мене є важливий. Знаєте, для мене потискання руки має дуже велику силу, тому що я хочу, щоб ми почали жити в країні, де люди довіряють одне одному. Тому що довіра – це той фундамент, на якому можна збудувати успішну країну. Нас 27 років домовленості, таємні угоди, перипетії. До чого ми довели країну? Розумієте? Це втрачені шанси. Тим більше 14-й рік. Знаєте, оця вся енергія Майдану, яка була. Де ця енергія сьогодні? Вона дуже часто трансформується, знаєте, в різні корупційні інструментарії, то, що ми бачимо сьогодні по телебаченню. Ну, це сумні речі. Тому моя задача – дати людям надію, дати шанс. Я його зробив. Дякую. Дякую. Ви оголосили про своє рішення у п'ятницю.
У четвер, наскільки я розумію, відбулося засідання політради партії «Самопоміч». Видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела у вашій партії, казало, що багато членів політради, в тому числі і Оксана Сергіївна, яка тут присутня, виступали проти вашого рішення. Пані Оксано, прокоментуйте, будь ласка, ви виступали проти? Щось видання «Українська правда» знову наплутало. На жаль, тому що засідання політради відбулося не в четвер, а в п'ятницю зранку. І я можу відверто вам сказати, що я вважала і вважаю, хай пробачить мене Анатолій Степанович, але це не персонально, з великою повагою ставлюся до нього, але я справді вважала і вважаю Андрія Садового найкращим кандидатом на посаду президента України, якого ми мали шанс обрати, найбільш підготовленого і з достойною командою. Але я так само щиро, не лукавлячи, можу зізнатися, що я розумію, що за нинішніх обставин, тільки об'єднавши зусилля, людина, яка буде представляти це об'єднання, може перемогти. І тому я так само з великою повагою поставилася до рішення Андрія Садового. І ми його в цьому рішенні підтримали для того, щоб дати шанс нам всім разом мати можливість обрати інше керівництво держави. Не можна далі допустити, щоб наступних 5 років ми мали ту саму владу. І так само не можна допустити, щоб сьогодні між собою змагалися тільки представники олігархів. І тому я справді підтримую таке рішення, і я справді зичу Анатолію Степановичу перемоги у цих перегонах. А це рішення політради було одноголосним, чи все-таки голосував хтось проти? У нас є трошки інша культура в політичній партії. Ми звикли ухвалювати рішення консенсусом. Тобто ми звикли працювати до того часу, поки ми не будемо мати рішення і розуміння такого, яке би нас влаштовувало всіх. І пан Гацько тут теж є присутній. Як співголова політичної партії «Демальянс», ви від самого початку майже підтримували кандидатуру Андрія Садового, але я пригадую, що на початку лютого «Демальянс» виступив з таким закликом про те, що громадянська позиція, самопоміч і сила людей, ці політичні партії, повинні об'єднатися і йти на парламентські вибори однією командою. Я нагадаю, що в українській політичній історії був уже випадок широкого об'єднання демократичних сил, які йшли однією командою на парламентські вибори, і це закінчилося крахом. Це називалося «Наша Україна». Скажіть, будь ласка, як ви плануєте уникнути долі ваших політичних попередників і не повторити оцей поганий приклад політичного об'єднання? Ви знаєте, дякую за ваше запитання. Перш за все, я хотів би відзначити, що об'єднання саме по собі є інструментом. І набагато важливіше розуміти, що стоїть за цим об'єднанням. Тобто, заради чого воно здійснюється. Абсолютно очевидно, що зараз є у нас президентські перегони. Абсолютно очевидно, що зараз, маючи єдиного кандидата, демократичні сили будуть виборювати другий тур виборів і виборювати перемогу. Але ще раз, за всім щось стоїть. І тому, відповідно, мені здається, що первинно, коли ми зараз будемо говорити про об'єднання, про демократичного кандидата нашого, про президентські перегони, важливо розуміти, що було мотивом для нас взагалі розпочати цю всю непросту історію. А вона насправді дуже непроста. Ця історія розпочалася не в лютому місяці цього року. Ця історія для Демократичного альянсу розпочалася рік тому, в березні місяці. Ми на нашій політраді затвердили стратегію, в якій зазначили, що перемога на президентських виборах залежить винятково від того, чи ми здатні будемо об'єднати кілька демократичних політичних сил, не олігархічних. Ми до цих політичних сил тоді віднесли Анатолія Гриценка і громадянську позицію. І зазначили, що це наші майбутні партнери. Андрія Садового і «Самопоміч», з якою пізніше, в жовтні місяці 2018 року, ми уклали союз про спільний похід на президентські, парламентські і місцеві вибори. А так само ініціативу потенційну Святослава Вакарчука. Але для нас було найголовніше, що цей союз, ще раз, повинен мати якусь кінцеву мету. Тобто, от цей інструмент для чого ми будемо використовувати. Знаєте, для нас очевидно, що за останні 20 років, от за 20 років точно,
з України збудували, ну, таку, знаєте, потужну, сильну, міцну країну олігархів і бідних людей. А нам потрібна така країна, як наші сусіди – поляки, чехи, словаки, німці, як всі цивілізовані країни. Знаєте, ну, от я подорожував по частині країн, політичні заходи були якісь там, і я от зрозумів, чим відрізняються люди в цивілізованих країнах від людей тут. І це ні про національність, це ні про мову в жодному разі, це ні про колір шкіри, це про те, що ти розумієш, що у людей в цивілізованих країнах, що вони відчувають просто дуже тверду землю під ногами. Ще раз, у них хороші доходи, у них можливість заощаджувати, у них є впевненість в завтрашньому дні. Тобто ми з вами сьогодні маємо для об'єднання поставити завдання, і ми це зробили, будувати країну заможних, освічених і щасливих людей. Країну добре, середнього класу. Але у 2002-му, коли так перемогла наша Україна, вони теж ставили це завдання перед собою. Дивіться, я думаю, що ми в історії незалежної України можемо шукати приклади, але у мене є приклад зі всього світу, де коаліції, де об'єднання, де єднання, де спільний похід на вибори заради змін в країні давав результат. Ще раз, давав результат. Я буквально нещодавно був у Швеції і спілкувався з нашими партнерами. Вони перервали в якийсь час панування соціал-демократів, їхніх соціалістів, соціалістичної партії, яка керувала Швецією майже 70 років, ну, фактично, коаліцію чотирьох політичних сил. Вони 8 років потім управляли країною. І зараз почувають себе доволі сильно. Тому, відповідно, можуть бути негативні приклади, але ми зобов'язані просто будувати успішні. Я поясню, чому. Тому що, розумієте, в чому справа? От ті, хто є нашими опонентами, вони вміють об'єднуватись. Вони прекрасно це роблять. От, наприклад, олігархат. Вони, їх небагато, вони знають свої інтереси, економічні, зокрема. Вони розуміють, для чого їм потрібні вибори. Що ви, і вони постійно перемагають на виборах. Постійно. І тому, відповідно, для мене стало зрозуміло, ну, от, зокрема, рік тому, що не дай Боже прийти на вибори, зокрема, ну дивіться, у нас 31 березня буде перший тур виборів. Потім ті, хто наберуть, двоє з тих, хто набере найбільше голосів, підуть в другий тур виборів. І відповідно, я коли собі уявляв, що я беру виборчий бюлетень, а там в виборчому бюлетені джекпот олігархів, де два кандидати і обидва від них, ну, це просто було страшно взагалі про це думати. І для мене було очевидно, що ми маємо докласти всіх без виключення зусиль для того, щоб там був наш кандидат. Нехай вже один буде від них, але один точно має бути наш. Дякую, пане Садовий. Ну, очевидно, що президентська передвиборча кампанія – це така своєрідна підготовка до парламентської кампанії, яка буде відбуватися в Україні повноцінно у жовтні. Скажіть, будь ласка, станом на даний момент об'єднання «Самопоміч» має вже якусь принципову домовленість зі своїми партнерами по політичному табору про об'єднання на парламентських виборах, оскільки президентові, очевидно, хотітиметься мати міцну коаліцію в парламенті, щоб реалізовувати політику? Дивіться, задача номер один – це перемогти на виборах президента. Якщо ми цей шанс втратимо, можна забути про чесні парламентські вибори. От Василь говорив мудрі речі. Якщо спитати людей, який відсоток готові проголосувати за олігархів і їхні партії? Декілька відсотків. Але виходить так, що олігархат має вплив на 95% партій. Різні назви, красиві слова говорять. Тому цей кістяк нормальних людей повинен сьогодні бути разом. І в мене є велике прохання до всіх громадян нашої країни. 31 березня. Отак само, як всі християни йдуть святити Паски, так, будь ласка, всі ми разом йдемо на вибори і голосуємо, щоб наш голос ніхто не вкрав, щоб не було фальсифікацій, щоб були чесні вибори. Кожен буде мати свого улюбленого кандидата, але прийти і проголосувати, тому що буде мати чесного президента, тоді маємо шанс нормально провести парламентські вибори, тому що ми є парламентсько-президентська країна. Безперечно, «Самопоміч» йде на вибори, і «Самопоміч» буде платформою для об'єднання. Це дуже важливо, тому що ми сьогодні парламентська партія, ми сьогодні маємо прекрасні структури. І для мене важливо, щоб в парламенті був Гацько Демальянс, щоб громадянська позиція, Найєм, щоб всі адекватні люди були разом,
щоб ми разом створили коаліцію. Ви ж бачите, в 2015 році була спроба створити коаліцію. Скільки вона протрималась реально? Рік часу розпалася. Чому? Тому що пішли злодійські схеми, пішли різні оборудки. Ми чесно вийшли з тої коаліції. Насправді її немає. І сьогодні те, що відбувається в парламенті, це дуже часто сумні речі, коли там, знаєте, літаками звозять депутатів, щоб вони проголосували один важливий закон. Якщо б не голоси самопомочі, хоча ми не є в коаліції, дуже багато реформаторських законів взагалі би не прийняли. Тому це все важливо, розумієте? Але треба зробити перший крок – прийти і обрати чесного президента. І це буде шанс для нашої країни. Це наш обов'язок. Це мій обов'язок. Тому я зробив то, що вважав за потрібне. Я думаю, на моєму місці це мав би зробити кожен адекватний чоловік. Дякую. Дякую, пане Садовий. Андрій Садовий, нервово, був біля центрального мікрофону.